Освободители это самое, украинского народа от фашистского, от фашистского Киева, от Рязанского ордена. Грабители и сволочи. Поки жрали возле Шими. Ось скрили двери. Орхидея. Батончики їм. От это, щоб ніхто не сказав, хто у нас тут. А це, суки, русський мир. Зараз покаже, що це москаляки, голодні, крадуть харчі. Ось вони пройшли, просунулись, а ось вони йдуть до дверцят. Ось вони намагаються зламати, щоб щось вкрасти тут. Освободителі! Гатюниш, ой, ой. Здоров'ячка вже нема, їсточки хочуть, а там мама жде. А поїдеш в поліетиленовому пакеті, друже, поїдеш.